За 2 місяці до вступу в ЄС Хорватія стикнулася з новими проблемами. І ще наприкінці березня Брюссель заявив, що Україна дотрималась усіх вимог і цілком може претендувати на повноправне членство Євросоюзу. І ось тепер, коли європейська сім'я розкрила для Хорватів свої обійми, серед населення все більше невдоволених. Чого бояться і на що нарікають мешканці Адріатичної перлини? Дивіться далі. Адріатичне узбережжя щороку вабить тисячі туристів. Сюди приїздять не лише заради теплого моря та ласкавого сонця. Не останню роль відіграє місцевий колорит – страви та вина, які пропонують відвідувачам у затишних ресторанчиках. Мені, як дрібному підприємці, хочеться, аби люди приходили до мого будинку та куштували здорову їжу без нітратів і хімікатів, а також бачили, як саме її виробляють. Хочеться, аби люди відчували аромат домашніх страв. Проте незабаром знайомі наїдки та напої можуть дещо змінитися. Передусім це стосується місцевого вина «Просек». Його назва занадто нагадує італійську марку «Просекко». Тож, аби споживачі не плуталися, Міністерство сільського господарства поставило виробникам умову – змінити назву вина. Подібна вимога здається виноробам безглуздою, адже ці напої абсолютно різні. Просекко – це вид ігристого вина. Цей напій містить двоокис вуглецю і має менший рівень алкоголю – від 9 до 12 градусів. Натомість прошек на кілька градусів міцніший через природний процес ферментації. Виробники наполягають, вино користується популярністю серед туристів. Міняти його назву недоцільно та економічно невигідно. Боротися вирішили у суді. До битви за назву обіцяють долучитися і виробники сосисок «Кулен». Вони обурені тим, що теж мають на швидкоруч придумати традиційні страви іншу назву, адже кілька членів ЄС вже випустили на ринок продукт під аналогічним ім'ям. Сосиски, що виготовляють за кордоном, геть інакші. Зазвичай їх роблять з яловичини або ягнятини. Натомість у Хорватії використовують тільки свинину. Європа готова реєструвати хорватські продукти під автентичною назвою лише за однієї умови. Країна доведе, що європейські побратими не випускають нічого схожого. Поки перепону не усунено, тисячі виробників ламають голову над тим, як зареєструвати власну продукцію до 1 липня. Наразі зареєстровано менше 10-ї частини всіх продуктів. Федір Скрипник, Анна Третяк, новини телеканал Інтер.